Облаштувати в культурній столиці України вуличні вбиральні. Петицію з такою пропозицією зареєстрував львів'янин на сайті міськради. Автор ідеї запевняє, що ця ініціатива вбереже від нетерплячих осіб під'їзди та двори будинків, де ті часом справляють свою нужду. Відтак, містянин просить створити туалети європейського зразка у місцях наймасовішого скупчення людей. Невдовзі перед оперним театром туристів вражатимуть не лише вуличні музиканти, але й вуличні пісуари. За задумом, такі невеличкі туалети стоятимуть просто неба, аби жителі не шукали чергового під'їзду, щоб втамувати власні потреби. Як відомо, громадські вбиральні та біотуалети є платними. Відтак львів'янин виявив ініціативу створити такі собі безкоштовні вуличні пісуари, щоб містяни та туристи не розгулювали під'їздами та скверами. Більшість вбиральні сплатні зазвичай, і особливо в вечірній час громадські вбиральні не працюють. Люди стараються собі шукати місце інде, тобто різні приїжджі, туристи, і наші львів'яни, тобто дехто собі в літній період знаходить сквери, двори, зимовий період чи інші місця. Тобто виникла така ідея, щоб Львів став більш цивілізований, більш культурніший. Тож Назар на офіційному сайті міськради зареєстрував петицію з пропозицією створити вуличні вбиральні. Щоб цей задум розглянули, молодику необхідно за 60 днів зібрати 500 підписів. Та от чи вдасться це зробити, наразі невідомо, адже поки що цю ідею підтримали лише 6 осіб. Потрібно туалети та відремонтувати, що є. А ще як почнуть звідси 5 пісуарів поставити, то не тільки пісуари, бо добив кром, що смердіти. Натомість громадські активісти вважають таку ідею позитивною за умови, що такі європейські вуличні кабінки не стоятимуть у центрі міста та не привертатимуть уваги. Всьому своє місце. Тобто, якщо їх ставити, то в таких місцях, де в нас тепер стоять там біотуалети, десь в кутках, де щоб воно не кидалося в очі, не притягувало увагу. Ну, звичайно, це буде для Львова незвично, бо Львові такого не було. Найчастіше для втамування своїх потреб жителі обирають громадські заклади та вважають задум цікавим. Туристи ж благають не робити дурниць і не псувати вигляд міста. Все ж таки Європа швидше. В Європі, наскільки знаю, майже на кожному повороті є такі, на кожній вулиці. Людей багато, особливо в центрі. Кожного є свої потреби. Туалетів мало, стаціонарних. Так що, гадаю, що ідея непогана. Взагалі потрібно. Ну, не в Львові, десь там в посадках. А Львов – це дуже гарне місто, тому пісуарами, я думаю, його портити не треба. Тим часом у багатьох європейських країнах вуличні пісуари – не дивина. Зокрема, в Нідерландах, Бельгії та Німеччині облаштовані навіть спеціальні вбиральні для жінок. Валерія Паненко, Валерія Рабінович, Віталій Ільчишин. Правда тут.